Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 15 людей отруїлися після комунального обіду у селі Нове Ярмолинецького району. Про це нам повідомила завідуюча відділенням організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру Тетяна Федак. Спалах кишкової інфекції зафіксований 19 червня. Спалах виник після поминального обіду, який виник 19 червня в Ярмолинецькому районі, селі Нове. Учасників було 47. І настаном на 21 червня, всього захворіло 15 осіб, всі дорослі, всі захворілі, госпіталізовані в інфекційні відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. Один хворий був госпіталізований в Віньковецьку ЦРЛ і троє в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. За словами Тетяни Федак, хворі зараз перебувають у стані середнього ступеня важкості. Медики встановили їм попередній діагноз – гастроентероколіт. Хворі поступили з скаргами, по-перше, підвищення температури від 37,5 субфібрильної до 40. Крім того, у всіх була багаторазова діарея і в п'ятьох із захворілих була блювота. На сьогоднішній день проводиться розслідування даного спалаху гострих кишкових інфекційних захворювань. Крім того, були відібрані лабораторні дослідження, це і вода, і продукти, і змиви, для того, щоб встановити джерело збудника інфекції, і шляхи, і фактори передачі цього захворювання. Більше про стан людей, які отруїлися у Ярмолинецькому районі, розповість Тетяна Пресикар у випуску новин о 20:40. Діти, яких вчора намагалася продати власна мати, перебувають у Деражнянській районній лікарні. Їхній стан задовільний. Мама ж 7-річного хлопчика і 5-річної дівчинки в ізоляторі тимчасового тримання. Нагадаю, її оперативники області затримали вчора під час отримання частини грошей за дітей. Сьогодні багатодітній матері оголосили про підозру у торгівлі людьми. Надія Драганчук далі. Медики Деражнянської центральної районної лікарні обстежують 5-річну дівчинку та 7-річного хлопчика, яких хотіла продати їхня мати. У медзакладі також перебуває її найменша 2-річна дитина. Стан на момент огляду дітей задовільний. Проблем з здоров'ям не маємо. На даний час взято всі аналізи, результати ще в обробці. Матері трьох дітей сьогодні оголосили про підозру у торгівлі людьми. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нагадаю, оперативники затримали жінку вчора, у той момент, коли вона отримувала гроші за доньку та сина. Попередньо вона думала заробити на цьому 35 тисяч доларів, але її затримали безпосередньо під час отримання коштів за власних дітей. В момент передачі їй передавали 10 тисяч доларів та 10 тисяч гривень. Кримінальне провадження відкрито за статтею 149. Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. 27-річна матір свій вчинок пояснює тим, що не мала можливості забезпечувати дітей, тому вирішила продати двох старших, аби мати гроші на утримання наймолодшого. Хотіла дитині хату купити, на нього перевезти на малого, купити все, щоб він мав все. Я не на себе хотіла ці гроші потратити, я хотіла на дитину. Хоча б одного, щоб... Бо мав все. Я їм сказала, що вони йдуть в прийомну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то що мене немає. Як розповіла головний спеціаліст служби у справах дітей Деражнянської райдержадміністрації Галина Молочнюк, ця сім'я через складні життєві обставини перебувала на обліку в органах опіки та піклування. З даною родиною переводились неодноразово бесіди, мати на них реагувала. Матір було попереджено про неналежне виконання батьківських обов'язків. Двоє старших дітей перебували в Волковнецькій школі-інтернаті за заявою матері. Практично на 100% я даю гарантію, вони будуть вилучені з цієї родини, оскільки батько веде не найкращий спосіб життя. Ну, мама зробила такий вчинок. Дідусі, бабусі, які могли б брати цих дітей на виховання, також вони не мають такої можливості. За станом здоров'я, знову ж таки, за тим способом життя, який вони ведуть, діти будуть вилучені, діти будуть поміщені в державний заклад, і тоді
коли вирішиться подальша доля стосовно кримінального моменту мами, будуть документи подані на позбавлення батьківських прав до суду. Якщо провину жінки доведуть, 27-річній підозрюваній у торгівлі людьми загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Запобіжний захід її обиратимуть завтра. Підготовлено клопотання слідчого, погоджене прокуратурою щодо обрання вказаній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Надія Драганчук, Тетяна Пресикар, Віктор Кривий та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. У Хмельницькому приживається п'ята частина дерев, які садять поза межами парків і скверів. Решта засихають. Про це повідомила заступник начальника міського управління з питань екології та контролю за благоустроєм Інна Куцька. За її словами, так відбувається через засолення ґрунту. Тому замість беріз, лип та кленів, на думку Інни Куцької, варто садити менш вибагливі до природних умов рослини. Треба вишукувати нові породи, які більш стійкі, або старі, які більш стійкі до засолених ґрунтів, і садити з великою кореневою системою, і весь час поливати. Тепер догляд потребує набагато більше коштів. Інна Куцька повідомила, у Хмельницькому, за даними останньої інвентаризації, яка проводилася у 2014 році, дерев і кущів у парках і скверах вдвічі менше, ніж це передбачено нормами з розрахунку на одного мешканця. Замість 12 квадратних метрів – 5. Окрім того, за словами Інни Куцької, в обласному центрі відбувається знищення дерев і кущів на ділянках під житлову та громадську забудову. Чому забудовники не дотримуються норм благоустрою, розповість Світлана Русіна у наступному випуску новин. Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. З бійцем 8-го полку, який планує виробляти меблі, зустрілася Світлана Русіна. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще, ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. 2 роки на Сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бордянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці підобстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там, ну вибачте, ви нам не підходите, а що сталося, типу, що не цей... Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно, ну, з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. 107 стрічок склали шорт-лист 2-го міжнародного фестивалю короткометражок «Бруківка». З них 27 аматорських, 43 професійних, 16 анімаційних фільмів та 21 ролик соціальної реклами. Як зазначив директор фестивалю Андрій Заєць, автори стрічок – представники 27 країн світу. Відкриття «Бруківки» відбудеться цієї п'ятниці. Першим покажуть фільм чернівецького режисера Станіслава Пустряка «Прожект Альфа».
фестиваль буде відбуватися 3 дні, це 22, 23 і 24 червня. Основний день буде найцікавіший для глядачів, це субота. Будемо в суботу показувати аматорські фільми і професійні фільми, а в неділю будемо показувати анімаційні, і буде майстер-клас по анімації. Буде фільм-відкриття в нас кінофестивалю, прийде вся команда фільму «Project Alpha», режисер Пузняк Станіслав з Чинівців. Фільм знімався протягом 2 років, і ця документальна стрічка розповідає про відомих музикантів, бізнесменів, підприємців, про те, як реалізувати себе, розвивати свою мрію. Усі фестивальні події відбуватимуться у Кам'янець-Подільському будинку культури. Вхід на них вільний. Окрім перегляду стрічок, заплановані зустрічі з режисером та майстер-класи. Дуже всім сподобалося на першій бруківці спілкування з режисерами, якби всі нюанси кіно, як це робити, як знімати, і це молодим режисерам цікаво. Для глядачів буде цікава позаконкурсна програма. Потім окремо до цих всіх заходів буде екскурсія. Ми готуємо екскурсію місцями, де знімалося кіно в Кам'янці-Подільському за останні 50 років, так як в Кам'янці було до 500 стрічок знято. Нагадаю, прийом робіт на кінофестиваль «Бруківка» тривав впродовж 5 місяців. Загалом було надіслано понад 3200 короткометражних фільмів, повідомив Андрій Заєць. На цьому ми завершуємо випуск. Побачимось!